Вырасти могут скоро и цены на газ. В подорожании голубого топлива нардепы из объединения «Депутатский контроль» обвиняют главу «Нафтогаза» Андрея Коболева и требуют его отставки. По их данным, Коболев закупил природный газ по $180 за кубометр, что почти на $40 дороже обычной цены. И это нанесло ущерб стране на общую сумму 3 миллиарда гривен. Ми підготували звернення до прем'єр-міністра щодо термінової перевірки та відсторонення пана Коболя від керівництва підприємства «Нафтогаз». І це звернення підписали за кілька годин 20 народних депутатів. Нам не потрібні керівники, які отримують мільйонні заробітки щомісяця і крадуть на мільярди. Пан Гройсман, зупиніть Коболєва. Терміново потрібно відсторонити його від роботи, провести перевірку КРУ, все, що там відбувалося.